Ось так, за допомогою звичайного розпилювача та ганчірки тепер дезінфікують громадський транспорт у Дніпрі. І ніяких тобі людей у костюмах хімічного захисту з балонами спецрідини за плечима. Ми обрабатуємо автобуси в зв'язку з епідеміологічним положенням в місті, так як раствором ланідаз. Для того, щоб не було заражень, щоб... Цією речовиною дезінфікують підлогу, поручні, стінки та вікна автобусу. За годину до виходу на маршрут розпилюють більш концентрований розчин, після чого салон провітрюють. Ще 2-3 аналогічні процедури з менш потужним дезінфектором виконують вже протягом дня. Протягом дня автобуси по відповідному графіку з'їжджають з лінії, ви бачили, заїжджають до парку та також проходять обробку. Окрім цього, перевізники зобов'язали водіїв працювати у захисних масках і замінювати їх кожні 2 години. Кермувальники сприйняли такі нововведення по-різному. А взагалі зручно вам в масці працювати? Та ви ж знаєте, що ні. Мене не заставляють, сам для себе, то що вдома маленький ребенок, я не знаю. Так. У міськраді доповіли, усі дезінфікуючі речовини та способи обробки транспорту були узгоджені з обласним лабораторним центром. Тому й у якості запобіжних заходів сумніватись не варто. Це порада епідеміологів, тобто на вибір там рекомендувалось обрати один з 4 засобів, якими обробляти з концентрацією, вказанням концентрації та часом експозиції. Тобто, скільки транспортний засіб має відстоятися після того, як він був оброблений. Загалом у місті курсує 1200 автобусів. І усі вони, зі слів чиновників, від сьогодні проходять процедуру дезінфекції. Ігор Махло, Олег Одринський, новини 11 каналу.